19 грудня 1929 року коксохімічний цех заводу Петровського видав перший кокс. Тверде паливо, без якого неможливо уявити металургійну промисловість. З того дня і почалась історія заводу. Тисячі робітників щоденно розвивали та удосконалювали підприємство. І саме завдяки плідній праці колективу завод вийшов на міжнародний рівень. До 90-річчя виробництва нагородили ветеранів праці. Серед них і Віктор Павлович. Чоловік віддав заводу 38 років. На святі зустрівся зі своїми колегами. Приємно і дуже радий. Ми відмічали і 75 років заводу, і 80, і 85, і це 90. Може, теж та ж живемо. Коксохімічний цех – це понад 600 працівників. Є серед них і молоді спеціалісти, які зараз розвивають підприємство. Ну, моя трудова біографія состоялася. Я це все, чого я достиг в житті, все, що я маю, все, що у мене є, включая собственну сім'ю, це все достиження цього підприємства, це все якби зроблено тут, достигнуто тут. Небагато підприємств регіону можуть похизуватись таким почесним віком. Керівництво коксохімічного виробництва впевнено, що 90 років – це здобуток, адже є досвід, аби розвивати завод і надалі. Підприємство себе буде почувати прекрасно, якщо в этом же возрасте заниматься омоложением организма. Это капитальные ремонты, это модернизация оборудования и так далее. Что мы сейчас и делаем даже в это не столь легкое время для металлургии. За обсягом виробництва підприємство серед лідерів коксохімічної галузі країни. За 2018 рік ДМЗ виготовило понад 600 тисяч тонн коксу. Хочу отдельно отметить, что с приходом группы DCH Александра Ярославского наше предприятие получило действительно вторую жизнь. Реализуется крупная инвестиционная программа, она рассчитана на несколько лет, и конкретно по коксохимической площадке только в этом году була капітально отремонтирована коксова батарея номер 5. У планах підприємства – оновлення пічного фонду цеху. Це покращить якість продукції та зменшить викиди в повітря. Тетяна Остролуцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».